Добрий вечір, шановні телеглядачі. Триває наш телевізійний ефір. І сьогодні в прямоефірній лінії говоритимемо про забезпечення житлом учасників антитерористичної операції за рахунок бюджетних коштів. Тема актуальна. Багато від вас надходило питань в письмовій формі на нашу електронну пошту через сайт tvradio.zt.com.ua. Звичайно, ви можете і дзвонити впродовж наступної години. Телефон студії незмінний 22-89-66. На ваші запитання будуть відповідати спеціалісти. Гостями студії сьогодні є Людмила Вікторівна Зірчик, головний спеціаліст відділу персоніфікованого обліку та здійснення контролю за призначенням та виплатою пенсій Департаменту праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Добрий вечір. Добрий вечір. Гостем студії є Алла Олексіївна Стражева, керівник відділу по нарахуванню і виплаті допомог Житомирського обласного центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат. Вітаю вас. Добрий день. Добрий день. І гостем студії є Ілона Виленівна Сівко, головний спеціаліст відділу по обліку та розподілу житлової площі Житомирської міської ради. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, напевно, розпочнемо з загальної такої інформації. Розкажіть, які державні програми зараз реалізуються в нашій Житомирській області щодо забезпечення житлом учасників антитерористичної операції? Ну, хочу зазначити, що вже державні програми у нас вже діють вже третій рік поспіль. В бюджеті України вже починається з 2014 року, передбачуються видатки на забезпечення сімей, загиблих і учасників антитерористичної операції, які отримали поранення, каліцтво під час безпосередньої участі в антитерористичній операції. І ще одна була бюджетна програма у 2015-2016 році, це забезпечення учасників АТО, які втратили функціональність. Можливості нижньої кінцівки. Такі були дві програми у державному бюджеті. У поточному році ці дві бюджетні сказали, ну, скажімо так, об'єднялися в одну. Пов'язано це, по-перше, з тим, що у минулому році, у жовтні минулого року, була прийнята постанова Кабінету міністрів, якою передбачила уже не закупівлю житла для даної категорії сімей, а виплату грошової компенсації. Ще у минулому році ми купляли тільки для учасників антитерористичної операції, які втратили функціональні можливості кінців. Це Департамент соцзахисту купляв даної категорії осіб. Що стосується уже сімей загиблих і інвалідів першої і другої групи із числа учасників АТО, то вже в минулому році були вже області передбачені видатки. 41,5 мільйона і 76 родин. Буквально за місяць була організована в області робота, і ці сім'ї отримали гроші з державного бюджету. Хтось має право в пріоритетності отримання грошової допомоги на придбання житла? Чи це якась певна черга і вона посувається за графіком? Ну, коли вже була ця прийнята постанова, то в самій постанові визначені категорії осіб, які конкретно згідно закону про статус ветеранів війни, певні категорії мають право на цю грошову компенсацію. Для сімей загиблих чітко визначити там, які визначені абзацом 5, 8, пункт 1 статті 10, а також для осіб з інвалідністю, які визначені абзацом 11, 14, частина 2 статті закону про статус ветеранів війни. Тобто це сім'ї були на той момент сім'ї військовослужбовців, які приймали безпосередню участь в антитерористичної операції. І члени сімей загиблих цих осіб. В самій постанові визначені категорії, є порядок визначення категорії сімей, членів сімей, першої, другої. І в залежності від того, як вони ставали на чергу, так, в порядку черговості і в порядку цієї першої, другої категорії повинні забезпечуватися, але пріоритет сім'ям загиблим, і потім вже інвалідам. Сім'ї загиблі – це перша категорія, це дружина, неповнолітні діти, сімей загиблих. Це ті, хто в першу чергу має… Тобто лінії, родичі першої лінії спадковості. Що потрібно для отримання грошової компенсації і куди, якщо нас хтось дивиться і має таке право, куди необхідно, з чого починати звертатись?
Претендувати на цю виплату мають, ну, зі всіх зазначених категорій, які перебувають на квартирному обліку органах місцевої влади, так, виконавчих комітетах сільських, селищних, міських рад. Але в межах територіальної одиниці, які обслуговуються органом соціального захисту, де вони перебувають на єдиному державному реєстрі осіб, які мають право на пільги. Вимога щодо необхідності перебування на квартирному обліку не застосовується тільки для неповнолітніх дітей, сімей загиблих. Тут, якщо дитина не має житла, то немає значення, стоїть вона на квартирному обліку чи ні. Така категорія і в минулому році отримала цю грошову компенсацію. І звертаю увагу, що діти в нас до 18 років. Да, неповнолітні це до 14, а малолітні до 14, а неповнолітні до 18 років. Да. Родичі загиблого або уповноважена особа і особи з інвалідністю звертаються до управління праці соціального захисту населення за місцем перебування на квартирному обліку. Ну і вже після того працівники органу згідно з порядком обстежують їхні умови проживання і відповідний акт подають до комісії, яка розглядає ці питання при райдержадміністраціях міськвиконкому. А от самим учасникам антитерористичної операції, які потрібно подати документи на компенсацію цього житла? Ну, по-перше, документи, які підтверджують цю особу, або уповноважену особу, які завірені згідно чинним законодавством. Документи, які підтверджують безпосередню участь учасника антитерористичної, або члена сім'ї загиблого, який приймав участь в антитерористичної операції. Довідка про те, що безпосередньо приймав участь. І основні, які це хто нас забезпечив, потреба забезпечені житлом, тобто рішення про взяття на квартирний облік. І документи, що засвідчують спорідність між заявником і сім'єю загиблого. Такі основні ці документи, що це потрібно. Моя колега Наталя В'ячеславівна Дегтяєвська. Звернулась до неї родина загиблого героя, і вона зробила сюжет, тому що родина все-таки дочекалася свого житла. Давайте подивимось відеоматеріал і продовжимо нашу пряму ефірну розмову. Зустрічаємося із Альоною Заліско в орендованій однокімнатній квартирі. Це перше житло, яке вона почала винаймати із чоловіком після весілля 10 років тому. І діти тут родилися. Олександра Залізка мобілізували 1 березня 2015 року. Він був кулеметником у складі 54-ї механізованої бригади. Майже увесь час перебування на Сході воював з російськими окупантами на передовій. Чоловік мав повернутися додому в квітні 2016 року. Однак за кілька днів до демобілізації загинув. Його разом із двома іншими українськими захисниками в селі Луганське Донецької області накрила російська диверсійна група. Просто жив він год, 2 місяці майже. На демобілізацію мав йти вже, всі документи були оформлені за 3 дні до демобілізації. Донька загиблого героя його не пам'ятає. Їй було всього рік, коли він пішов в АТО. Практично не бачив. Не бачив. Так. Старший син згадує, яким був його тато. Добрий, любив гратися за мною. Аби отримати квартиру, жінка звернулася в міську раду. На чергу стала в листопаді минулого року, а кошти на помешкання отримала вже в грудні. Із орендованої однокімнатної квартири їдемо дивитися на нову трикімнатну. Вона знаходиться в багатоповерхівці по вулиці Шевченка. На 6-му поверсі знаходиться балкон з кімнати великої, з кухня і з кімнати дитячої, якраз виходить сюди з подвір'я. В оселі діти показують, які кімнати собі обрали. Виїхати із тісної однокімнатної у простору квартиру жінка мріяла ще з чоловіком. Мені це більше краще, хоча не такою ціною, це більше хотілося, вже як вийшло в нашій житті. Поблизу будинку школа, у якій навчався Олександр Залізко. Тут на фасаді його меморіальна дошка. Діти вперше йдуть на неї дивитися. У Житомирській міській раді розповідають, гроші на житло для загиблих військовослужбовців виділяли із державного та міського бюджету спільно. Всього
получила 25 квартир, это в том числе и семьи погибших, инвалиды первой-второй группы. Кого-то приходилось прописывать в городе, кого-то приходилось ставить на очередь, помогать готовить документы. Для того, аби отримати житло, перш за все треба стати на чергу та зібрати всі документи, які б свідчили про зв'язки загиблого військового і його сім'ї. Ось такий він сюжет, і ми продовжуємо говорити на цю тему. А хто взагалі має право на постановку на квартирний облік для поліпшення житлових умов? Постановка на квартирний облік громадян регулюється Житловим кодексом Української РСР та правилами обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов і надання їм житлових приміщень. Потребуючими поліпшення житлових умов визнаються, знову ж таки, громадяни, які мають реєстрацію в місті Житомирі, тобто якщо вони виявили бажання стати на квартирний облік за місцем проживання, а саме у виконавчий комітет Житомирської міської ради, то наявність реєстрації є обов'язковою умовою для взяття таких громадян на чергу. Наступною умовою щодо постановки громадян на квартирний облік є їхня потреба в поліпшенні житлових умов. Потреба визначається згідно правил обліку громадян, це є підпункти 13 та 14 правила обліку громадян. Пунктом 13 правил зазначено, що потребуючими поліпшення житлових умов визнаються громадяни, забезпечені житлом нижче за рівень. Цей показник в місті Житомирі складає 6 квадратних метрів, тобто в місті Житомирі житлова площа на одну особу має складати менше 6 квадратних метрів, тоді особа визнається такою, що потребує. Далі це є проживаючі в гуртожитку громадяни, це є громадяни, які проживають в приміщенні, що не відповідає санітарним та технічним вимогам, громадяни, які проживають тривалий час, а саме 5 років по договору найму житлового будинку, по договору під найму, громадяни, які проживають в одній кімнаті з особами різної статі старше за 9 років, а також на інвалідів війни і на сімей загиблих, тобто на тих осіб, яких поширюється чинність закону про статус ветеранів війни та гарантії їх гарантії їх соціального захисту, поширюється ще дві підстави, а саме проживання в комунальних квартирах та проживання в невпорядкованих квартирах. Також громадяни мають, окрім реєстрації, якщо вони мають намір ставати саме на пільгових підставах, як сім'ї загиблих або як інваліди війни, обов'язково, звичайно, у них мають бути вже оформлені документи, які підтверджують їхній статус, для того, щоб ми мали можливість їх включити до пільгового забезпечення житлом. Адже саме ця категорія громадян користується правом позачергового забезпечення житлом. І ті громадяни, які користуються пільговим правом на забезпечення житлом, у них є такий момент, що на них, на цю категорію, не поширюється обов'язкова умова щодо терміну реєстрації в місті Житомирі. Хто подає документи на постановку на квартирний облік на загальних підставах, то в них має бути реєстрація в місті Житомирі не менше 3 років. Особи, які мають статус інваліда війни або сімей загиблих, на них термін реєстрації в місті Житомирі 3 роки не поширюється. Скільки родин учасників АТО вже отримали житло за рахунок бюджетних коштів, і, зокрема, в цьому році? Тому що в сюжеті міський голова сказав, що таких родин 25. Ну, це за який період? Ми можемо сказати? Якась є статистика, ведеться? Так, статистика ведеться. Це, ну, я вже сказала, це 2 роки, скажімо так, у нас закуплялося житло. У 2015 році купляли, був розпорядником коштів, ну, державного коштів, департамент містобудування і архітектури. Вони безпосередньо купляли квартиру, передавали органам місцевої влади, ну, територіальним громадам, які потім ці квартири передавалися безкоштовне вже користування самих учасників. Да. У 2015 році було придбано за рахунок державних коштів 87 квартир. 68 квартир для сімей загиблих, 9 квартир для інвалідів війни першої і другої групи, як у нас по порядку передбачено, і 9 квартир для учасників АТО, які втратили функціональні можливості нижніх кінців, це купляв департамент соцзахисту, ми закупляли. Уже у 2016 році, враховуючи, що вже виділили, була прийнята постанова кабінету, що виплачується грошова компенсація, так, уже не, то було перераховані кошти 76 родинам.
загиблих і учасників АТО, і інвалідам першої і другої. І крім того, ще залишався той порядок діять для учасників АТО, які втратили функціональні можливості в нижніх кінцях, то їм безпосередньо 4 квартири було куплено і передано в територіальні громади, зокрема і в місті Житомир. В місті Житомир дві квартири. У нас було дві особи, які втратили функціональні можливості нижніх кінцівок. На даний час ми їх забезпечили житлом, нових немає, все нормально, слава Богу. Тобто, по факту, скільки ще зараз сьогодні потребує квартир от у Житомирі і в області? В області ми, згідно з постановою, на 1 квітня ми подаємо потребу на Міністерство соцполітики. У нас на сьогодні це 21 родина, яка потребує. Ми минулому році майже всіх забезпечили, але змінюється, людина отримує статус. Це була третя, наприклад, група, а по програмі перша, друга. Тобто, за рахунок цього все-таки знову з'явилися люди. Хтось став на квартирний облік. Я хочу сказати, що у нас з 2014 року в області ведеться запроваджені соціальні паспорти демобілізованих учасників, тобто сімей загиблих. І наші районні міські управління, скажімо так, опікуються цією категорією і роз'яснюють права усіх учасників антитерористичної операції, сім'ям загиблих. І дуже буквально ось останній період люди стали на облік, враховуючи, що у нас житлове будівництво державне не зовсім велося, люди навіть просто і не ставали на облік. А тепер є ці державні програми, і враховуючи, що поясню, люди становляться теж буквально. Тобто відновлюються ці черги. Відновлюється довіра до того, що даються таке житло. На початку розмови було вами сказано, що у поточному році буде діяти одна бюджетна програма із забезпечення житлом учасників антитерористичної операції. Можливо, є ще якісь зміни в порядку виплати допомоги на придбання житла? Я хочу сказати, що в постанову 719, яка передбачає виплату грошової компенсації сім'ям загиблим, були внесені 21 лютого цього року урядом зміни, які передбачили поширити постанову на учасників, не учасників, а на особи, які брали участь у добровольчих загонах або волонтері. Бо в минулому роки тільки було передбачено для військовослужбовців. Уже у цьому році вже ця нова програма, вона діяла раніше, але вона об'єднала дві програми. Тепер буде сім'ї загиблих за рахунок цієї програми купляться. Субвенція державного бюджету, місцевого бюджету, вона так називається, на придбання житла. Буде інвалідам війни першої і другої групи, сім'ям загиблих і учасникам антитерористичної операції, які втратили функціональні можливості нижніх кінцівок. Тобто вже і цієї категорії також вже будуть надаватися кошти, щоб людина сама могла підібрати собі житло, і вибрати те, що їй до подоби, а не те, що купляли органи влади, і продавали територіальні громади. Ми сьогодні в програмі говоримо про забезпечення житлом учасників антитерористичної операції за рахунок бюджетних коштів. Але попри те, багато питань виникає і земельними питаннями. Моя колега Ірина Стопчук була нещодавно в Черніхівському районі. Давайте подивимося про враження і атовців, і відповіді влади, і те, що побачила журналіст. Батько 8 дітей Андрій Клименчук, отримавши повістку, пішов захищати країну. На війні Андрій втратив зап'ястя руки. Осколки поранень і дотепер є в його тілі. Чоловік один із тих, хто увійшов до бойового братства ветеранів АТО Черняхівського району. А оскільки в селищі не видають землю учасникам війни на Сході, то кілька десятків чоловіків влаштували акцію протесту. Голова бойового братства Юрій Коритко розповідає, що за 3 останні роки місцеві органи влади їх просто не чують. І 140 заяв від колег із проханням виділити земельні ділянки під спорудження власного житла залишаються без розгляду. Ми збиралися по питанню виділення земельних ділянок безпосередньо в нашому селищі Черняхів, бо за 3 роки війни, ось буде вже у квітні місяці, як розпочалася АТО, і жодного участка нам не надали, тобто під будівництво. В районі виділяється по 2 гектари, тобто хлопці звертаються, виділяється. Не виділяється саме під будівництво в нашому селищі. Громадський активіст скаржиться, що представники влади упродовж усього цього періоду мають одне пояснення. Основна відговорка нашої влади – це питання державне підприємство «Україна».
Тобто всі землі вважаються округ нашого містечка державної власності і розпаювання не підлягають. Одна ще більш така відговорка, що дані землі використовуються людьми. Тобто були на протязі 25 років надані під ведення сільського господарства. Під супровід автомобільних клаксонів група ветеранів АТО рушила до районної адміністрації. Розмова вийшла гарячою. Бійці заявили, що прийшли сюди не просто уже вкотре поговорити, а почути конкретний шлях розв'язання конфлікту. Слово взяв заступник селищного голови і пояснив, що землю не дають, бо затягується процедура роздержавлення сільгоспідприємства. А передбачені для учасників АТО 23 гектари саме на тій площі. З цих 23 гектарів, 6 гектарів іде ще Учгосп України, на яких нема дозволу, і частина земель залишається селищної ради. На сьогоднішній день є пропозиція ті землі, які належать селищній раді, в рамках цього плану, детального плану території розділити і роздати згідно черги учасникам АТО. Депутати селищної ради запевнили, що вони, як обранці, не менше зацікавлені у тому, щоб жителі громади мали більше прав розпоряджатися землею у селищі і тримають це під своїм контролем. Інвентаризація земель в селищі давно проведена. І повірте мені, якби були ці вільні земельні ділянки, ми б вам їх давно надали. Поки не вирішиться питання з Учгосом Україна, поки в нас не буде нових меж селища, виготовляти цей план нема змісту, бо він не буде дійсним. У нас, як на те пішло Учгос Україна, коли ви подивитесь зараз на карту, він як спрут навколо нашого містечка своїми землями навколо окружив, і ми не маємо взагалі місця. Керівник державного підприємства «Україна» підтвердив процедуру роздержавлення. Наголосив про штучні перепони на цьому шляху, але заявив, що процес із виділенням землі, на його думку, гальмується не через це. Фонд державного майна відповідає тільки за майно. Для того, щоб ви отримали свої земельні ділянки і також по два гектара на ОСГ, потрібно, може навіть ваше втручательство і депутата Верховної Ради, звернення до Держгеокадастру Житомирської області. Таку ж думку висловив і голова райдержадміністрації. Підсумками гарячого зібрання атошники залишилися незадоволені. Не дала нам ніякого здвигу вперед. Так як були питання не вирішені, так вони і залишились. Зараз намагаємося зібратися і разом з народним депутатом поїхати на Житомир, вирішити питання стосовно документації, яку нам не дає Держгеокадастр. Громадські активісти повідомили, що в управління Держгеокадастру області зверталися не раз, тож ефективність чергової спроби не вірять. До розв'язання земельного конфлікту долучився і народний депутат України. Але чи зрушиться справа з мертвої точки і коли воїнам АТО в Черніхові почнуть виділяти заповітну землю, побачимо. Ну, ось у сюжеті ми побачили, що герої, учасники антитерористичної операції для вирішення своїх питань їдуть до обласного центру. Чи потрібно їхати до обласного центру? Ми напередодні Дня примирення, Дня світлої перемоги, щодо виплат в поточному році, і просто потрібно зайти до соціального управління за місцем проживання, за місцем прописки, і не обов'язково їхати до обласного центру, щоб все-таки ось оці виплати напередодні 72-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні були проведені в повному обсязі, і наші хлопці не переживали про те, що за когось забудуть. Ні, їхати не потрібно, значить, до Житомира. Виплата разової грошової допомоги до 5 травня проводиться через банківські установи, поштове відділення зв'язку, шляхом перерахування на особові рахунки отримувачів. За місцем отримання пенсії особи, які не є пенсіонером, за місцем проживання, а військовослужбовці, особи начальницького рядового складу, які проходять службу, виплати разової грошової допомоги здійснюються шляхом перерахування коштів спеціальні рахунки військових частин. Ще хочу нагадати, що у нас є люди, які відбувають покарання. Значить, їм теж буде перераховуватися кошти на спецрахунки іменно цих там, де вони проходять виконання покарань. І ще хочу доповнити, що люди, які ще не отримали на сьогоднішній день разову грошову допомогу до 5 травня,
значить, мають право звернутися до РАЙ, міськуправління праці та соціального захисту населення до 30 вересня включно. До 30 вересня включно поточного, поточного року. І їм буде виплачено? Да, їм буде виплачено. Хто має статус, який набув, згідно чинного законодавства, до 5 травня поточного року. А в яких розмірах така допомога виплачується у цьому 2017 році? Значить, в цьому році виплачується, передбачена законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та жертв нацистських переслідувань. Значить, згідно постанови, в цьому році виплачує згідно постанови 223 від 5 квітня 2017 року. Уряд ухвалив збільшити всім ветеранам війни на 26% збільшити виплату. Значить, інваліди війни та колишні малолітні в'язні, які на момент ув'язнення не виповнили 14 років, в'язні концтаборів, гетто та інших місць примусового тримання, визнаним інвалідом від загального захворювання, трудового каліцтва та інших причин, інвалідом першої групи – 3500 гривень, інвалідом другої групи – 3100, інвалідом третьої групи – 2700. Учасникам бойових дій, які на момент ув'язнення не виповнилось 18 років, в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народились у зазначених місцях примусового тримання їх батьків, 1200 гривень. Членам сім'ї загиблих та дружинам померлих, учасникам померлих інвалідів війни, визнаним за життя інвалідами, які не одружились другим, 600 гривень. Учасникам війни та колишнім в'язням концтаборів, гетто інших місць примусового тримання, особам, які були насильно вивезені на примусові роботи, дітям партизан, підпільників, допомога виплачується в розмірі 500 гривень. Особи, які мають заслуги перед батьківщиною, в розмірі 3500 гривень. Значить, хочу нагадати, хто відноситься до цієї категорії. Герої Небесної Сотні, герої Радянського Союзу, повні кавалери орденів слави, особи, нагороджені 4 і більш медалями за відвагу, а також герої соціальної праці, які набули звання в період Великої Вітчизняної років 41-45 років. Да. Я правильно зрозуміла, що виплати вже в області проводяться? Проводяться. Перший транш був проведений 19 і 20 квітня. Але тим, кому ще не виплатили, ось буквально сьогодні, вчора, не потрібно турбуватися і ці не виплати турбуватися. Будуть? Виплати будуть і будуть проводитися. Тобто вони тривають, да. Вони планово тривають, вони надходять в кожний район, селище, містечко нашої області. Обов'язково. Рівноцінно. Тобто немає такого, що в Бердичівський район більше, в Народицький район всі, менше. Всі, хто звертається, хто надається документи, подаються списки до виплатного центру. Гроші є, гроші виділяються і надсилаються на, за місцем проживання і на рахунки отримувачів. Скажіть, будь ласка, а якщо ветеран війни одночасно належить до різних категорій, ну, або до декількох категорій, ви перечислили дуже багато різних категорій, є учасником там сім'ї і членом сім'ї померлого учасника бойових дій, у якому розмірі тоді виплачується компенсація? Чи вона виплачується по певному одному виду? Громадяни, чи по декількам, вибачте? Громадяни, які належать до кількох категорій, тобто мають статус учасника війни чи сім'ї загиблих, виплачується лише одна допомога. Яка більша? В даному випадку це сім'я загибла 600 гривень. Тобто це є певна сума, визначена постановою. Одна, визначена. Я хотіла б ще запитати і такий момент. Ви сказали, що виплати будуть проводитись до вересня поточного року, якщо не встановлено. Але от якщо, наприклад, статус учасника бойових дій дадуть в червні або в липні? Ні. Значить, тобто закон зворотньої дії немає? Закон зворотньої дії немає. Значить, ті, хто отримали статус до 5 травня поточно, включно, по 5 травня включно, ті мають право отримання на цю допомогу. І якщо вони забули внести якісь відомості, або не прийшли до управлінь соціальних праці, або в своїх військових частинах не поінформували, то сьогодні чітко вказали, що до вересня ви можете подати свої документи і отримати гарантовану виплату держави до 72-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Я хотіла, щоб впродовж нашої програми ми пригадали урочисті миті, коли давалися перші ордери на квартири у такому мальовничому краєвничому селищі Попільні.
Це будинок із сучасним плануванням і цокольним поверхом та вбудованими офісними приміщеннями. На мітинг, присвячений врученню ключів від квартир родинам загиблих героїв, які віддали свої життя, відстоюючи територіальну цілісність і незалежність нашої держави, зібралася громадськість, представники органів влади та місцевого самоврядування. На мітингу було висловлено вдячність всім воїнам АТО, які віддали свої життя, захищаючи нашу землю від агресора. Кращих будівельників на мітингу було відзначено почесними грамотами райдержадміністрації та районної ради. Затим настав найвідповідальніший момент – вручення ключів від квартир родинам загиблих героїв. Однокімнатні квартири придбані за кошти обласного і державного бюджетів. Загальна площа квартири 40,5 квадратних метрів і житлової 19,4, кошторисною вартістю 445 тисяч 500 гривень. На урочистостях родинам загиблих воїнів АТО було надано право перерізати стрічку і ввести в експлуатацію новий житловий будинок. А завершився цей захід обрядом освячення житлового комплексу. Ось такі вони ці урочисті миті, коли кожен з нас отримує заповітний ключ від бажаного житла. Звичайно, це є мить щастя. Щастя не тільки тієї родини, яка отримує цей ключ. Вірніше, не тільки одного члена сім'ї. Відразу стає вся родина щасливою, тому що має своє помешкання. А ось чи може бути відмовлено родині учасника антитерористичної операції у призначенні грошової компенсації на придбання житла? І чи багато таких випадків в нашій небагато, області? Небагато, трошки було. У нас таких випадків в минулому році відмовлено, як може бути, в разі, якщо загибла особа, відсутні документи, що підтверджують його участь в антитерористичній операції. І ця програма передбачена для тих, хто потребує поліпшення житлової. Тому, якщо відсутня інформація, тому що людина стоїть, не перебуває на квартирному обліку, теж відмовляють. Відмовляють, якщо звернулися декілька категорій, більше члени родини загиблого за різними категоріями, да? Бо я, як я говорила, що є декілька категорій, тоді можуть відмовити, якщо недостатньо буде коштів, да? Відмовити категорія, яка нижче, скажімо так, по переліку постанови, а дати, але потім людина може знову звертатися. Такі в минулому році у нас таких не було, у нас було достатньо коштів, і, тобто всі, хто в минулому році мав право, були перераховані кошти. І якщо людина вже колись отримала грошову компенсацію, або за якихось інших бюджетних програм була забезпечена житло, також можуть відмовити. Тобто, як і в ситуації з грошовою компенсацією, людина може скористатися одним правом на якусь пільгу? На забезпечення житло. Можливо, якісь виникнуть питання, що людина буде потребувати додаткового поліпшення. Да? Є у нас такі родини. Да? У нас є такі родини, але цим же ж порядком передбачено, що особи, які вже один раз отримали грошову компенсацію, вони вже певний час не можуть бути взяті на квартирний облік. Ось такі є зміни. Да, коли людина отримала грошову, органи праці повідомляють органи виконавчої влади, де людина перебувала на квартирному обліку, що вона їй була виплачена ця грошова компенсація, що вона отримала. Тобто отримати грошову компенсацію і стояти далі на житло не буде. Да. Одна черга. Одна. Куди звертатись так, щоб стати чергу за житлом? Громадяни мають можливість звернутися з питання постановки на квартирний облік за місцем проживання сільській, селищній, міській ради. Що стосується міста Житомира, прийом громадян, надання консультації ми здійснюємо в центрі надання адміністративних послуг міської ради. Прийом здійснюється щомісяця. Друга та четверта середа з 10 до 13, а також ми здійснюємо прийом громадян безпосередньо у відділі нашому, відділ публіку та розподілу жилої площі міської ради, кабінет 111, вівторок та четвер, друга половина дня з 14 до 18 години. Для надання належної консультації, звичайно, особа має мати при собі паспорт, має мати документи, які підтверджують його пільги, а також, звичайно, довідочку зі свого місця проживання та реєстрації. Чи довготривалий по своєму часу процес
постановки на чергу? Громадяни з часу подання документів, далі пишеться заява. Заява та документи розглядаються на засіданні громадської комісії житлових питань при міськвиконкомі. Таке засідання у нас відбувається раз в місяць. Далі готується проєкт рішення. Ми його висвітлюємо на сайті Житомирської міської ради і виносимо на засідання виконавчого комітету. В цілому це від часу подання документів до прийняття рішення виконавчого комітету, коли вже ми маємо можливість надати Департаменту праці соцзахисту витяг про те, що дійсно особа взята на чергу, як така, що потребує поліпшення житлових умов, займає десь місяць-півтора. Тобто це таке потривалося. А ось, так, наприклад, щоб отримати компенсацію за житло, скільки по часу це може зайняти? Ну, тут головне отримати кошти з державного бюджету. Якщо прийдуть своєчасно кошти, то строки нарахування і перерахування коштів на рахунок заявника незначні. З дня прийняття заяви орган праці і соцзахисту протягом 5 днів має обстежити умови сім'ї загиблого або учасника АТО і скласти відповідний акт з встановленої Мінсоцполітики форми. Потім є у управління праці 3 дні, щоб поклопотати перед комісією, яка створена при радміністраціях або при міськвиконкомах, щоб призначили людини грошову компенсації. У комісії 5 днів надається, щоб вона розглянула це питання, розглянула документи, прийняла рішення, про яку суму виплачується ця грошова компенсація. Потім людині, заявнику, надається рішення, і заявник іде, відкриває рахуночок в Ощадбанку. І буквально там незначний час і кошти перераховуються. Ви сказали, за от яку суму там? Це якась стала сума, чи різна сума, чи це залежить від яка квартира, чи яка родина від членів сім'ї? Залежить від кількості членів сімей в родині, залежить від того, регіон, який знаходиться. Хочу сказати, що у постанові, яка визначено порядок надання грошової компенсації, такий є пункт 20, який передбачає формулу обрахування грошової компенсації. Значить, згідно цією формою, на одну людину дається 13,65 квадратних метрів на одну особу і, відповідно, на 13,65 на кожного члена сім'ї. Плюс ще в постанові передбачено, якщо сам загиблий стояв на квартирному обліку до того, приймав участь в АТО, то на нього теж буде ця норма 13,65 теж надаватися сім'ї. Плюс ще 22 квадратних метра додається на всю родину. Да. І ще, якщо в сім'ї є інваліди першої або другої групи, або діти-інваліди, і ще доповнюється, ще 10 квадратних метрів дається. Потім це все множиться на... Є такі у нас визначені Мінрегіони, що квартально визначається, посередковим вартість житла за регіонами. У цьому році, на сьогоднішній день, ця сума становить 8,455. Ми кварталі, коли розраховували, в минулому давали грошову компенсацію, було 7,796. І ще хочу зазначити, що для міста Житомира, як обласного центру, то оця все, що порахувалося, ще й збільшується на 1,5, як для обласного центру. Які в нас коливалися суми, це мінімально, як для одної людини, яка не інвалід, для члена сім'ї загибло, це десь було 385 тисяч і доходи до 1,2 мільйона. Да, у нас були по Житомирі такі інваліди війни, що отримали більше мільйона, які передбачали на квартири. А от чи є такі випадки, і що робити в тих випадках, коли вартість підібраного житла більша, ніж призначена компенсація, і, можливо, є і навпаки?
Ну, якщо, скажімо, більше, то постанова дає можливість, щоб пільговик може докласти свої власні кошти. Ілі спонсорські кошти, ілі місцевий бюджет може, ну, тобто, виділити. Моменти ці да, є. Це прописані у постанові Кабміна. І в нас такі випадки були, що люди трошечки доповнювали свої гроші. Були такі випадки, коли квартири, ну, знаєте, сільська місцевість трошки не стільки стоїть житло. Були, що згідно договору житло менше, чим людині дали, то ці кошти Ощадбанк повертає на рахунок органу соцзахисту. Зразу тільки певно перераховує, він не може перерахувати суму меншу чи більшу, чим визначено в договорі. Тобто, якщо договором визначена сума більша, тільки після того, як заявник несе на рахунок за цей спеціальний додаткову суму, тоді кошти будуть перераховані уже самому, ну, продавцю. Ну, у нас є конкретне запитання з Новоградо-Волинського і Бердичева подібне. Чи враховується виплачена грошова компенсація під час оподаткування доходів осіб або під час призначення соціальних виплат? Ну, мається на увазі допомог на дітей і субсидії. Ця компенсація не враховується не при обрахуванні допомоги, не при обрахуванні субсидій. Вона також не враховується в загальний от місячний, річний доход, який передбачений податковим кодексом. Вона також не враховується. Ніякі одноразова виплата? І ніякі виплати, да, при призначенні будь-яких соціальних допомог вона не враховується. Тобто люди можуть не переживати, наш призначена їх субсидія збережеться, вона залишиться постійно. Якщо пільговик протягом визначеного часу не підшукав собі житло, що тоді з коштами? Кошти тоді повертаються в бюджет. Повертає в бюджет. Да, значить. Але я хочу сказати, що у тих, що ми 76 родинам, які були, ми перерахували, вже на сьогоднішній час вже 73 родини підшукали собі житло. Згідно з постановою, людина може не тільки купляти житло, а вкладувати кошти в інвестування. І нам дається, згідно з постановою, дається один рік для пошуку житла. Тобто от ми в грудні масово перерахували гроші, то до кінця, скажімо, цього року люди ще мають. У нас тільки три родини із тих, що ми в минулому році виплатили грошову компенсацію, тільки три родини ще в пошуку житла, а всі інші вже ілі в інвестування вклали, ілі шукали собі житло. І хочу сказати, що по договору, якщо, ну, придбаєш, дається придбання житла, дається людині рік, щоб вона підшукала. Якщо по інвестуванню, то 2 роки, щоб ці кошти, скажімо так, ну, були реалізувати, витратити. Да. Тобто ви бачите проходження цих коштів? Районні, нас, ну, займається районні міські управління праці, при раді адміністрації міськвиконкому, які діють, скажімо так, і туди людина звертається. Тобто вона не звертається в область, вона звертається до управління праці в районних містах. Чи стосується зазначена бюджетна програма усіх учасників антитерористичної операції? Ну, ну і чи є якісь там певна, ну, кількість таких у нас? От у нас, Ілона Вінені сказала, що в районних радах, сільських, селищних ведуть цей облік. Але ми, враховуючи, що і соціальні проспорти ведемо, ми цю інформацію збираємо. На сьогоднішній день у нас 746 сімей учасників антитерористичної операції потребують забезпечення житлом. В тому числі 648 самих, ну, учасників бойових дій. На жаль, ну, бюджетні програми, які тільки передбачають, ну, скажімо так, обмежену, да, категорію, яка згадала, це сім'ї загиблих і особи, які отримали інвалідність першої чи другої групи, яка інвалідність пов'язана з отриманням травми, каліцтва, ну, період участі в антитерористичній операції. Але хочу так довідомо сказати, що 9 квітня набрав чинності закон, такий 1954 від 16.03.2017 року про внесення змін до статті 4 закону про запобігання впливу світової фінансової кризи на розвиток будівельної галузі та житлового будівництва, який запроваджує програму державної допомоги на будівництво, придбання доступного житла для учасників антитерористичної операції. Законом, цим законом прописаний принцип, що 50 на 50, тобто учасника
антитерористичної операції, ну і пересуваються, да, і сплачує в межах визначеної норми. Учасник антитерористичної операції сплачує 50, і 50 йому відшкодовує держава. Ну, і почитавши пояснювальну записку до цього законопроекту, це передбачається реалізувати в межах коштів, які будуть передбачені в державному бюджеті, на виконання державної цільової соціально-економічної програми будівництва придбання доступного житла. Ну, буде, я думаю, буде постанова якась, зміни в цей механізм, як буде реалізуватися. Надіємося, що за рахунок цих коштів, які зараз діють програми, не отримали житло, отримують, можливо, таким шляхом добуде. З досвіду, більше сім'ї хочуть все-таки житло квартирне чи все-таки житло приватного будівництва? Ну, уже на даний час, наразі, вже все-таки хочуть приватні будинки для того, щоб можна було, да, там, з дітками вийти. Тобто вже ми таке практикуємо, вже ми придбаваємо житло не в багатоповерхівках, а вже звичайні будинки. Я хочу доповнити, що навіть зміни, які пройшли у цьому році до постанови, що передбачає вже і будинок із закупівлею певної землі, яка знаходиться возле будиночка, якщо раніше цього не було. Якщо раніше були виділялися гроші тільки на квартири, то зараз вже можна і земля, яка возле будиночка. Куди необхідно громадянам звертатися, якщо вони не житомиряни, щоб стати на квартирну чергу і щоб стати за цим будиночком? Ну, як уже Ілона Леонідівна сказала, до сільських, селищних, міських рад за місцем реєстрації. Так? Так, за місцем проживання та реєстрації. Да, ви в області ведете якийсь розподіл, що, от, наприклад, таких сімей більше там в Новограді-Волинському, в Бердичеві і, скажімо, там менше в Ємільчинському районі? Ну, чи така є загальна просто характеристика? Ну, загальна, у нас то є інформація, я, правда, собою не брала. Є, да. Ну, ми, скажімо так, запроваджені такі монітори Державну службу у справах ветеранів, учасників АТО, да? Є відповідні звітності, яка ми збираємо з органів місцевої влади цю інформацію. Ті цифри, що я назвала, скажімо так, ну, це підтверджує. Просто із тих, якщо можу сказати, що якщо закупляли, от ви подивилися грошову компенсацію, да? Найбільше у нас це місто Бердич, ні, місто Житомир, ті, хто отримали грошову компенсацію, це 15 осіб, да, у нас в минулому році, 11 осіб з міста Бердичева, ну і Новоград. Більше, звісно, ті міста, де в нас військові частини. Дислокуються військові частини, там найбільше і питань. Скажімо, чи хотіли би, ну, звичайно, можливо, треба питати і хлопців, але по сюжетам ми бачили, що вони цього прагнуть. Органи місцевого самоврядування можуть приймати і ініціювати якісь інші свої програми до цих державних програм? Чи закон це не передбачає? Ну, житловий кодекс це передбачає, так, що згідно житлового кодексу органи місцевого самоврядування і повинні забезпечувати житлом, вести облік і забезпечувати житлом. Тобто можуть цієї це на рішення місцевих громад, тому що зараз іде. Ось, наприклад, да, в нас сім'я Ільницькі, да, міська рада виділила кошти на діточки, коли нас троє родилися, да, дівочек, да. Міська рада, так же? Да. Ну, і, до речі, з приємного, що саме сьогодні родину Ільницьких виписали з перинатального обласного центру. Саме сьогодні ця родина вже поїхала додому. Тато і мама щасливі, усміхнені, діточки здорові, нехай підростають. Дуже тамирян звертається, що хто може допомогти підгузками або дитячим харчуванням. Я думаю, що родина не відмовиться, тому що трійко діток поставити це є нелегко. Ну і, звичайно ж, батьки заклопотані, батьки мають багато інших батьківських справ. Про це більш детально розкажуть мої колеги вже випуску новин Житомирщини. А ми повернемось все-таки до виплат. Виплати в області тривають. Нагадайте, будь ласка, з якого числа, по яке будуть йти виплати до... Виплати будуть, виплачуються буде по 30 вересня включно, поточного року. Хто ще не вспів звернутися до військових комісаріатів чи до органів праці по місцю реєстрації, просимо звертатися, предоставляти документи, посвідчення, які підтверджують його статус, і буде проходити виплата. Цьогоріч, порівняння з минулим роком, такі виплати зросли, і чи набагато більше? Ні, вони зросли на 26%.
Тобто, да, зросли. Порівняно, якщо в прошлому році перша група інваліди війни отримали 2945, то в цьому році 3500. Є тут суттєва різниця. Ну і також і по другій групі, як в цьому році 3100, то в тому році 2600. Якщо в тому році отримували третя група 2310, то в цьому році 2700. Ну і так далі. Якщо учасники бойових 920, то в цьому році 1200. Якщо сім'ї загиблих, померлих інвалідів війни в тому році було 500, то в цьому 600. І учасники війни, якщо в тому році було 400, то в цьому році 500. Можливо, комусь банально скаже, ну, хто дивиться постійно передачі, але попри те, у нас є такі, питають, що, от, наприклад, чи однакові ці суми в різних регіонах області ні. і держави? Ні. Тобто закон це постійно один для всіх. І єдина. І незалежно, в якій області, в якому районі, селі чи селищі ви проживаєте, ви отримаєте саме ці гроші, цю суму, відповідно до якої пільгової категорії ви належите. Якщо ви їх ще не отримали, тому що їх уже виплачують, в області активно розпочали виплати, так? Да. Я думаю, що переважна більшість за все-таки отримали. Отримали, так. Да. Переважно отримали, значить, на сьогоднішній момент отримали вже у нас, значить, отримали 48 тисяч громадян на суму 50 мільйонів і 2 тисячі гривень. І це тільки по нашій області? Це тільки по нашій області. Сьогодні на область виділено 55,5 мільйонів тисяч гривень. Сьогодні, щоб зробити такий підсумок, ну, великого об'єму, який ми розповіли про компенсації, про житло, що б ви сказали цим героям, учасникам антитерористичної операції, тому що вони іноді приходять і кажуть, ми прийшли до владного кабінету чи до чиновницької, нас не вислухали, нас не почули. Що бути, щоб бути почутим, щоб зуміти стати, чи є якісь перепони, чи просто треба приходити? Для вирішення будь-яких питань необхідно звертатися, необхідно підходити. Не маєте можливість самостійно, беріть, чи думаєте, що можливо щось не зрозумієте, беріть маму, дружину, дітей. І приходьте, ми завжди доступні, ми завжди тримаємо ці питання на контролі, ми завжди допомагаємо, ми співпрацьовуємо із центрами допомоги учасникам АТО, з департаментом праці. Тому... Тобто і в районних управліннях праці завжди люди, у нас такі добрі люди працюють, да, та завжди вислухають, допоможуть. Якщо не зможуть сказати матеріально, то вислухати завжди вислухають. Що в департаменту праці соцзахисту населення, що і в районних міських управліннях праці соцзахисту населення. Щоб ви додали? Якщо якесь питання виникає стосовно виплати разової грошової допомоги до 5 травня, звертайтеся за телефонами 24-34-27 чи 24-15-02. Це є телефони такої своєрідної гарячої лінії, які постійно працюють впродовж робочого дня з 9 до 17 години з обідньою перервою. До 18. Отож, якщо ви щось не зрозуміли, або ви не почули, не просто навіть пропустили половину нашої передачі, ви нас можете переслухати на каналі YouTube, ви можете подивитись нас в онлайн на сайті tvradio.zt.com.ua. І, звичайно ж, ви можете просто прийти в управління соціального захисту праці населення за місцем проживання, ви можете зателефонувати в обласні органи і на лінії гарячої лінії вам допоможуть, розкажуть, повторять. Не потрібно соромитись, якщо ви щось не почули, не зрозуміли, однозначно звертайтесь, борітеся, поборете, як казав наш великий поет Тарас Шевченко. І, звичайно ж, добивайтеся своїх прав, якщо ви їх маєте. Живімо, творімо, дерзаймо. Будуємо гарну нашу державу Україну, любімо цей світ, адже крокує впевнено весна, вона набирає обертів, хоча наступні вихідні синоптики прогнозують погіршення і складних наших погодних умов, але усім в душі бажаю миру, весни і, звичайно, гарного настрою. Побачимось!